Матеє, Святої Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Уважні. В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвящеників та книжників, і бути убитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». Він же обернувся і сказав Петрові: «Геть від мене, сатано! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді сказав Ісус до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Мій Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Кожна людина у своєму житті творить певні поняття про події, які відбуваються довкола неї, про людей, які її оточують. Фактично, кожен і кожна із нас витворює певну систему понять світу, який тебе оточує. Не завжди ця система понять відповідає дійсності. Часто буває, що люди витворюють хибну систему понять, хибну систему стосунків, хибний підхід і розуміння того, що відбувається. Нараз ця хибність приводить людей навіть до хворіб психічних, психологічних. Можна по-різному сприймати Христа. Ісуса з Назарету. Вже в Євангелії ми бачимо, що Ісуса розуміли по-різному і витворювали про нього різні поняття. Хтось сприймає його за пророка, хтось сприймав його за Месію. Але навіть у тому слові Месія, у тому понятті Месія, по-грецьки Христос, люди розуміли кожен по-своєму. Хтось бачив у ньому великого політика, Богом помазаного, який прийде і відбудує царство Ізраїля, так як це було за царя Давида, коли євреї мали свою державу. Хтось додавав до цієї політичної влади ще й владу божественну, коли будемо вважали, дехто вважав, що будуть керувати цілим світом. Стануть подібними до Римської імперії. Хтось навпаки казав, що виганяє бісів князем бісівським. Ісус наказує учням нікому не казати, що Він Христос. Ми не знаємо, які поняття витворили учні про Ісуса, але вони були найближчими. Із Євангелія бачимо, як часто учні Ісуса не розуміють Його, не сприймають Його, не усвідомлюють Його місії. Ісус забороняє казати їм, іншим, що Він є Месією. Бо поняття про Месію слухачів Ісуса є викривлене. Так, Він є Месією, але не тим і не таким, яким Його уявляють люди. Більше того, заборонивши казати, що Він є Месія, той політичний провідник і тому подібне, Ісус починає виявляти правду про свою смерть і страждання. Він ділиться своїми найближчими тим, що має бути. Яка реакція? Люди не готові сприйняти і почути те, що каже їм їхній учитель. Вони не готові до такого розвитку подій.
Тому що в їхніх уявленнях Месія – це не страждаючий слуга, це войовничий цар, який з тріумфом відновить державу. Саме тому Петро, коли чує про страждання від первосвящеників-книжників, від старших народу, про те, як буде вбитий і на третій день воскресне, хоча про воскресіння не розуміють, починає докоряти. Пожалій себе, Господи, що ти говориш? Ти не мов би кажеш, що ти лузер, той, який втрачає усе. Що ти говориш? Нехай це не станеться з тобою. Реакція Ісуса аж зовсім не м'яка. Геть від мене, сатано. Каже Ісус учневі, якого призначив першим з усіх. Жодної толеранції немає. Геть від мене, сатано. Як це чуже сьогоднішньому світові? Нетолерантно? Аж ніяк. Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тобто навіть думаючи по-людськи, ми можемо стати спокусою. Навіть думаючи по-людськи, ми можемо увійти в диявольську справу. Навіть думаючи по-людськи, ми можемо втратити спасіння. І тоді Ісус говорить слова, які стали девізом багатьох християн. Девізом не тільки, хто пішов в монастир, чи став священником, а девізом багатьох тих, які хочуть просто бути учнями Ісуса. Жити в цьому світі, але бути Його учнями і жити у правді. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого. Візьме хрест свій і йде за мною. Коли хочеш йти за Ісусом, треба... Перша річ, треба навчитися бачити своє «я». І треба вчасно вміти при Божій помочі сказати, що не так моєму «я». Треба не раз зректися свого «я», свого «его». Це не означає, що воно має бути стерте, ні. Бог шанує твоє «я», Бог шанує твій свобідний вибір, Бог шанує тебе як особистість. Але якщо хочеш іти за Ісусом, твоя особистість має наповнитися Христом. Ти маєш взяти хрест свій. Не чийсь, а свій хрест. Своє життєве покликання, свою життєву дорогу. Іти цією дорогою разом з Ісусом. Іти за Ним. Не перед Ним, не біля Нього, але за Ним. Чому так важливо? Тому що коли йдеш за кимось, ти маєш Його в полі зору. Коли ти йдеш за кимось, ти завжди бачиш тут той шлях, ту дорогу, якою він ступає. Зимою, коли глибокий сніг і важко перейти, завжди легко йти за кимось, тому що він вже зробив сліди. Отак ми по житті своєму йдемо цим глибоким снігом нашого життя, життєвої дороги за Христом. І дай нам, Господи, справді йти тими слідами, твоїми слідами. Наказав учням, щоб нікому не казали, що Він Христос. Сьогодні Церква Христова в календарі відзначає пам'ять рівноапостольної Марії Магдалини. Жінки, з якої було вигнано 7 бісів. Жінки, яка була розпусницею, але навернулася і стала справжньою ученицею. Ученицею, яка не втекла від Христа, стояла біля Ісуса. Ученицею, яка перша йшла оплакувати смерть свого учителя до гробу, і який перший об'явився Христос, воскреслий. В сучасному світі багато є маніпуляцій щодо цієї постаті. Багато видумок тих людей нечестивих, дуже часто, які, не маючи жодного поняття, що таке віра, думають по-людському.
думають не по-божому, по-людському. Але ми знаємо правду, ми знаємо і стоїмо у ній. Поможи нам, Господи, думати про те, що Боже, а не те, що людське. Амінь. Слава Ісусу Христу!